Ще раз вітаю товариство, ще раз слава Україні. Зараз знаходимося біля одного хімзаводу. Хлопці розкажуть більш детально, де це, але я вам хочу сказати, що дихати тут нічим. От просто виїдає зараз очі і просто ріже ніс. Ось подивіться, тут поряд живуть люди, тут дорога, дихати просто нічим. Друже. Значить, ми знаходимося в Перечині біля хімзаводу. Перечин, Закарпатська область. Дивіться, що ми відзняли, і зараз покажемо цей потічок. Бачите, ця річка Уж ділиться на два. Нормальна ріка, це ми відзнімали. І синього кольору ріка. Синього кольору і вже такого річкового кольору. Ось, бачите, тут конкретно видно. І це все хімзавод переливає без усякої очистки. Зараз ви побачите, звідки вона заходить. Вон, бачите, звідти там затікає. О, от, бачите, як він нагло затікає у нашу річку. От, і тут воно ділиться на два. Ну, а тепер ми йдемо, покажемо вам, звідки вона йде. Дивіться. Зараз, товариство, побачите, запах нагадує, знаєте, от коли такий дешевий порошок пральний, взяти, попрати речі, і от воно таке затхле постоїть певний час, і потім такий от смрад стоїть, от такий от смрад. Ось річка. Там... Синій колір, синього кольору. Синього кольору. У завод втікає нормальний потічок. Потім вони вливають хімікати і заливають сюди, нагло в річку. Тут, переведи, тут ви бачите, ця річка текла нагло. Потім поверхні. І це вони забетонували буквально 5 днів назад після нашого кипішу. І тут зразу... Тобто взяли колектор, зробили в колектор, пустили. Да. Вон там є труба. Вон там, якщо показати, вон там от труба. Зараз я спробую спуститися. Да. Ось. Вон вони забили у трубу. Оцю річку, бачите, вон вона. Да. І ця річка отак тече і впадає в річку Уж. Без усякого очищення. Мішками перегородили, поставили трубу пластикову. Да. Ну, смрад страшний стоїть. І це без всякого очищення тече в річку Уж. До речі, хто не знає, місто Ужгород стоїть на річці Уж. Так і назва пішла, Ужгород. Далі, цей завод купує ліву крадену деревину, і це неодноразово нам було доведено і зловлено, направлено в поліцію. Але за гроші все рішають. Це ще не все. Я їх обманув. Я взяв цю воду і через кума, свата, брата направив на експертизу. Прийшла мені експертиза. Доктори сказали так, будеш пити, здохнеш, навіть машину не рекомендуємо помити. І я виставив це в інтернет. Уявіть собі, ті люди, які робили експертизу, цілий день просили, щоб ми зняли, щоб ми їх не здали, хто це. Приїхали за 50 кілометрів і просили моїх родичів, щоб того більше ми не робили. Плюс до того, цей завод торгує напряму з агресором етилоцетит. Зараз ми ще одне відео вам покажемо. Показуємо. Зараз побачите цистерни. З Перечинського лісокомбінату. Тепер я хочу вам показати, як Перечинський лісокомбінат торгує з Росією. Відправляють в цих смолках хімічну речовину на Росію. От подивіться. Москов, Русія, Федераціон. Бачите? От, як вони торгують з країною-агресою. От дивіться, номерні, тара. У них грошей нема. Екологічні програми Перечина. Отак от. Дякую за увагу. Пишімо глубже. Так. І це в той момент, коли на сході йде війна, і наша 128-ма бригада практично у всіх котлах їх там розстрілюють. І це в даний момент тут, у Закарпаттю, на самому заході України, вони крадуть у нас ліси. Це власники з Дніпропетровська, теж не закарпатські. Крадуть ліси, забруднюють річку, екологія мовчить, забруднюють воздух,
ви за воздух вночі ще, зараз місцевий житель розкаже. І плюс торгують із агресором Росією етилоцетит іде звідси з Закарпаття прямо туди. А тепер по воздуху розкажи. Кожний вечір, як починає темніти, коли вже люди не бачать, не чують так, спускають. Тобто з них порушена технологія, мають дві реторти і котел. Порушена технологія, не є тих фільтрів, не є заслонок. На підвіконнях стоїть вугольний пил, який літає по цілому місту. Дихати неможливо, товариство. Я тут зараз знаходжуся, мені просто зле стає. Я зараз буду просити хлопців вже їхати звідси, тому що ну, дійсно неможливо це терпіти. Є такий ще невеликий ролик, відео, де зливають вже на самій річці Уж видно, як тече. Я показував це. Да? Да, ну от тут краще видно. А, краще видно, покажи. Покажи на цілий ток. Да. Ага. Ні, просто повернути телефон. О. Бачите, да? Бачите, що робиться? Оце стікається в річку. Ми би то зараз показали, просто тут погода погана, дощ іде. Ми стоїмо зараз під дощем. Доволі складно туди йти. Бачите, який колір? Оце ми стоїмо зараз на цій трубі, де тече оцей ядохімікат в річку Уж, на якій стоїть місто Ужгород. І це місто Ужгород, оце всі води, це ті люди, які живуть в Ужгороді і п'ють воду з крану, миються нею, це миються цією дрянью, яку зливають просто в річку, в природу. А завод виробляє продукцію, яку відправляють в Російську Федерацію. Тобто не в Російській Федерації, не в москалів там труїться природа, а труїться природа тут. Я не знаю, як Словаччина, чому Європа мовчить, тому що вони теж дотичні до цього хімікату і страждають від цього. Але я думаю, що там якісь питання в них вирішуються за взаємозаліком. Ось подивіться, будь ласка, бачите, так? Да? Два різних кольори. Синьо-зелений і звичайний прозорий білий. Виправлю. Тобто за цей місяць вже три кольори було. Уже була вона чорна, була біла і була синя. То за цей місяць. Оце отак, товариство. Оце ще раз покажу для тих, хто доєднався. Ось там є під оцією плитою труба. Зараз піднімуся, вам буде видно колір цієї води, яка стікає вон з того хімзаводу, який за моєю спиною. Зараз. І який тут розвиток туризму, і як тут можна сподіватися на якісь інвестиції в туризм. От бачите ті труби, бачите? Вон, товариство. Ось, прямо наводжу пальцем, вон там ті труби. Дихати неможливо. Для чого тут хімзавод? Зв'язок. О, відновився зв'язок. Для чого тут хімзавод? Тут така природа чудова. Для чого? Тут дійсно, от правду люди кажуть. Да, тут мала Швейцарія. Для чого це робити тут? От для чого? Ось, дивіться колір. Якщо ви зможете роздивитися, якщо у вас хороший інтернет. Синій колір, такий темно-бірюзовий, вон у тієї води, вон там от. Це просто стікає все тут, в землю. Як таке може бути? Як в цивілізованому світі, в країні це може бути? Хто в цьому винен? Петя Порошенко. І будете говорити, що він тут ні при чому, він не знає, він не слышав. Він є людиною відповідальною за все в державі. Він є гарантом Конституції. Я не бачив, щоб в Конституції було записано, що хімзаводи можуть зливати отруту просто в природу, просто в землю, просто в річки. Нема того. Він призначає голову уряду, він призначає голову Служби безпеки, призначає міністра внутрішніх справ. Він за це відповідальний. Де хоч одна кримінальна справа, де закриття цього заводу і де змусити, де примус власників цього заводу побудувати нормальні очисні споруди для того, щоб не було цього забруднення довколишнього середовища. Де? Де Петя Порошенко? Ти шоколадки випускаєш. А хлопці 128-ї бригади Закарпатської воюють з Москвою. А оцей завод, який за моєю спиною, на Москву виробляє хімію. Старайся далі, Петя. Твоєму Медведчуку і тобі недовго залишилося. Слава Україні! Є ще хтось щось додасть? Путінососи, майтеся. Влучно сказано. Ще хтось щось скаже, хлопці? Все. Все, да. Не забаром чекайте сюрпризів.